Ніка Ньютон не вважає свою творчість чистою попсою. Вона схиляється до рок-музики. Навіть її сценічний псевдонім вигаданий на честь англійського рок-музиканта Міка Джаггера. Словоєди, словоблюди, які всі тут ізучають слова, прежде що це найудачніше названня псевдонім артиста. Тож Міка Ньютон не боїться критики з боку Миколи Носкова. Більше того, співачка стверджує, солістам парку Горького сподобалася її версія старого хіта. Очень долго отслушивал, подходит, не подходит, как мы видим эту песню. И вот только потом, когда мы уже привезли окончательный вариант, он уже дал разрешение. То що ж усе-таки каже легенда року про короля поп-сцени? Напевно, Філіпові Кіркорову буде неприємно це почути. Микола Носков не вважає його народним артистом. От народний артист, да? От його основна пісня, за яку він отримав народного, яка? Наверно, «Зайка моя», що ли? От за це можна народного давати? Сьогодні Микола